У дії запровадили новий розділ, який отримав назву «Дія безбар'єрність». Він створений Міністерством цифрової трансформації України за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Ініціатива була розроблена разом з Міністерством цифрової трансформації. Також Олена Зеленська долучилася до цього, і вони разом з Міністерством цифрової трансформації презентували цей проект для населення. Я рахую, що це дуже важливий проект, адже люди мають мати однаковий доступ до послуг і до державних, і до всіх послуг, якими вони користуються. Головна мета проєкту – усунути перешкоди для громадян України на шляху до отримання державних послуг. Даний проєкт – це означає, що людина, яка користувалася до цього часу якимись державними послугами, зараз має можливість користуватися ними через дію. Тобто ці послуги стають ще зручнішими. І це дуже важливо, тому що людина може обрати до себе, це з'явилася нова така, на порталі «Дія» з'явився новий такий зручний додаток, який відкривається, він називається «Безбар'єрність». Ви відкриваєте, шукаєте собі послугу, вибираєте, яку послугу би вам потрібно, і ви можете скористатися цим дуже швидко. Тобто не треба вже йти там в органи управління якісь, іти там в соцзахист, чи йти в управління там якоїсь допомоги, чи шукати якісь інакші варіанти. Просто на порталі ви реєструєтесь і отримаєте ту послугу, яку би ви хотіли. Розділ стане у нагоді абсолютно для всіх категорій населення, зокрема для людей похилого віку, громадян з особливими потребами, внутрішньо переміщених громадян та тих, хто наразі перебуває за межами України. Ми прекрасно розуміємо, що безбар'єрність – це для людей там з інвалідністю, для людей, які соціально не захищені, для людей, яким важко пересуватися. Тобто люди, які є, скажімо, обмежені придатно там рухатися і так далі. Послуга вже впроваджується на порталі та буде доступною для користування. Вона тестується, я думаю, з нового року вона вже буде працювати і з нею можна буде користуватися. Цей портал просто дає можливість через інтернет, тобто користуватися швидко, зручно і отримувати цю саму послугу, яку ви можете скористуватися і в Дія-центрі, чи в іншій установі. Цей розділ на порталі «Дія» стане одним із кроків створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року.